СБУ попередила замах на губернатора Миколаївщини Вадима Мерікова. В результаті вдалої спецоперації було затримано 5 людей, які за оперативними даними готували ліквідацію не лише очільника обласної адміністрації, а також його дружини та дитини. Повідомляється, що затримані пов'язані з так званою ДНР. А у Бердичеві мало не підірвали депутата обласної ради Олександра Ревегу. Вночі під його автомобіль кинули гранату. Інцидент стався, коли машина саме заїжджала у двір. За кермом тоді був син депутата. Він чув удар, але не надав йому особливого значення і заглядати під автомобіль не став. Забрав з машини куртку і пішов додому. І почув десь через хвилин 15, такий собака дуже лаяла. І такий хлопок, як зашелестіло листя, то я подумав, що то яблуко впало на машину. Гранату РГД-5 виявили вже вранці. Вона була без запобіжника і могла рвонути у будь-який момент від найменшого поштовху. Вибухотехніки знешкодили боєприпас на місці, евакуювавши перед цим людей з навколишніх будинків. У міліції розпочали кримінальне провадження за статтею пошкодження майна. Однак у ході слідства її можуть перекваліфікувати на замах на вбивство. Сам депутат не відкидає, що хотіли вбити саме його. Мотивом могла стати підприємницька діяльність. Завжди є якісь такі питання і по депутатській роботі, тому що завжди піднімаються якісь питання такі, які комусь не подобаються, і по підприємницькій діяльності, можливо, у перевезеннях, тому що недавно було спалено 3 автобуси на території моїй. Граната дійсно бойова, 83-го року випуску, і тільки, завдяки цьому, що вона була трохи часом пошкоджена, вже приржавіла, не відбувся вибух.